Добрый вечер. Меня зовут Сергей. Я родом из Луганска, Восточная Украина. Родился и прожил большую часть там, рос в семье шахтера. И так получилось, что в 2005 году я оказался здесь, в Америке. В Нью-Джерси, штат Нью-Джерси, недалеко от Нью-Йорка. Как многие называют, спальный район Нью-Йорка. И желание моего сердца и моей семьи, наших друзей передать огромный привет славянской общине в Аляске. Никогда там не были, но есть огромное желание посетить вас, если Бог благословит, это осуществится. Предстоящие праздники, Рождество, Новый год. Хотим передать вам огромный привет, пожелания, чтобы следующий год принес много хорошего, успешного в вашу жизнь. Опять же, если все будет хорошо, может быть, свидимся и пообщаемся лично. Очень приятно, что есть такая возможность через нашего друга Сергея передать это сообщение. Приезжайте в гости, будем рады. Информация будет у него в плане адреса, телефонов, месторасположения. И всего вам хорошего. Меня зовут Ребеза Сергей. Я родом з Западної України, з Тернопільської області, з Боразький район. І в Америці я зараз проживаю в Філадельфії, в місті Філадельфії, штат Пенсильванія. Я в Америці знаходжусь з 2010 року. Я приїхав зі своєю сім'єю, з четверо дітей у мене. Хочу передати привіт, вітання всім братям, українцям, які живуть на Алясці. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим, Божих вам благословень. Буде шанс, можливо, приїдемо до вас в гості. Пока. Меня зовут Павел Михневич. Я в США на сьогоднішній день нахожусь в гостях. Очень приятно, что могу передать привет всем славянским людям, которые проживают в Аляске. Приятно находиться в вашей стране. Я проживаю в Полтаве. Мое основное служение – это действительно духовное теологическое образование. Очень рад общаться с нашими людьми в США и хочу поздравить Аляску с Рождеством Христовым, со всеми приближающимися праздниками и пожелать все самые лучшие пожелания. Всего доброго! Щире вітання всім слов'янам, які проживають на Аляскі. Я сподіваюся, що у вас там холодно, так як в нас теж. Мене звати Роман Близнюк. З 2003 року проживаю в штаті Нью-Джерсі. Хотів би передати вітання для всіх, хто там живе. З Різдвом Христовим, Новим роком. Нехай в майбутньому році надалі буде краще вам, ніж було дотепер. Раді бачити вас в Нью-Джерсі. Приїжджайте, погрієтеся, особливо літом. Нас тут спекотно. Хай всіх Бог благословить. Будьте щасливі, благословенні. Живіть в достатку. І з Господом. Вітаємо вас, шановні гості, дорогі наші друзі, брати та сестри. Ми щиро дякуємо вам, що ви сьогодні прийшли розділити з нами свято. День подяки. Наша церква розпочала служіння в місті Саут-Рівер в грудні 1961 року. Першими іммігрантами були люди з Бразилії, Аргентини, Парагваю. І з часом почали приїжджати із України та колишнього Радянського Союзу. Зібрання проводились на російських, польських, українських та іспанських. I ask you how many times will you
Но они плеть над тобою поднимают. Еще вчера хвала и честь, цветы к ногам. Сегодня крики и плевки, слепая ярость. О, как же в людях переменчива мораль, и как легко грех маскируется под святость.